Товариші офіцери, сержанти, солдати високомобільних десантних військ Збройних сил України, шановні ветерани високомобільних десантних військ, щиро вітаю вас професійним святом, Днем високомобільних десантних військ Збройних сил України. Крилата піхота була і залишається важливою складовою бойового потенціалу Збройних сил та особливою гордістю нашого народу. А служба в десантних військах – заповітною мрією багатьох поколінь юнаків. Відзначаючи це свято, ми вшановуємо усіх, хто героїчно боронив рідну землю, хто і сьогодні демонструє зразки мужності і звитяги, вірність військової присязі та конституційному обов'язку. Найкращі якості, притаманні блакитним беретам, воїни-десантники виявляють під час проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях, захищаючи територіальну цілісність і недоторканність України. У боротьбі з підступним, безпринципним ворогом особовий склад 80-ї окремої десантно-штурмової бригади постійно підтверджує високий моральний дух, професійну майстерність, самовідданість та готовність до самопожертв заради захисту територіальної цілісності України. З початку проведення антитерористичної операції на східних рубежах України 263 військовослужбовці бригади нагороджені державними нагородами. 304 отримали відзнаки Міністерства оборони України та начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України. Звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» за особисту мужність, героїзм і високий професіоналізм, виявлений у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовідданне служіння українському народові присвоєно генерал-майору Ковальчуку Андрію Трохимовичу, а молодшому сержанту Ігорю Зінечу посмертно. Військовослужбовці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади постійно продовжують набувати досвід у міжнародних навчаннях, таких як Кленова арка, Rapid Trader, Анаконда, із залученням військовослужбовців провідних країн світу – Сполучених Штатів Америки, Канади, Німеччини, Польщі та інших. Підрозділи бригади входять до складу спільної литовсько-польсько-української бригади. Висловлюю подяку військовослужбовцям ВДВ за сумлінну ратну працю. Впевнений, що ви надалі примножуєте славні бойові традиції захисників вітчизни, успішно виконуючи поставлені завдання. Окремі слова вдячності адресую ветеранам десантних військ за відданість бойовому братерству та постійну підтримку молодого покоління в складних умовах сьогодення. Бажаю усім військовослужбовцям, працівникам та ветеранам високомобільних десантних військ, їхнім близьким та рідним, міцного здоров'я, добра і злагоди, успіхів у благородній справі служіння українському народу. Слава ВДВ!